Шановні друзі, вітаю вас на каналі «Наша дача». В цьому відео хочу розповісти, чим та як обробити рослини у відкритому та закритому ґрунті при погіршенні погодних умов та й взагалі для профілактики від хвороб та шкідників. Це дуже важлива обробка, яка рятує просто наші рослини. Зараз іде небезпечна зміна погодних умов, непогода, негода. Да? Дивіться, що при цьому трапляється. Підвищена вологість, дощ був вночі, ну зараз просохли листячка, а так накопичується на листях багато вологи, крапельки, конденсат і таке інше. І ось коли волога довго тримається на листях, в цих крапельках дуже добре розвиваються небезпечні для рослин патогени. Вони вкорінюються, проростають, починають харчуватися соками, які є в рослинці. Тобто гриби просто проростають. Вони починають рости тут, і рослина захворіває. Одна з найнебезпечніших хвороб томатів – це фітофтороз. Дуже сприятливі зараз для фітофтороза умови, щоб з'явитися. Коли з'явиться фітофтора, лікувати її буде дуже-дуже непросто. Краще зробити ось до появи ознак цієї чи іншої хвороби. Обробляти будемо рослини як у відкритому ґрунті, і обробляти також будемо рослини у закритому ґрунті. Також будемо обробляти від переноспорозу зараз огірки. Поки вони не захворіли, поки вони чистенькі, треба їх зберігати в такому належному стані, належному вигляді. Насправді існує багато препаратів, якими можна проводити таку обробку, але ми обрали квадріс. Це добре відомий багатьом городникам препарат. Саме в чому його переваги? Якщо коротенько, чому я обрав саме його? Тому що у квадріса дуже короткий строк очікування, а для огірків це надважливо. Коли йде безперервне плодоношення, коли кожен день, ну або через день треба збирати врожай на огірках, то використовувати по ним зараз препарат, у якого строк очікування буде 10 чи навіть 20 днів, ну не можна. Просто велика частина врожаїв буде втрачена. Тому треба обирати препарати з коротким терміном очікування. Ось квадріс, він найефективніше працює саме для профілактичних обробок або для обробок, коли тільки почали з'являтися перші зовнішні ознаки появи хвороби. Тобто профілактично такий і трішки лікувальний ефект у нього присутній. Коли хвороба вже розповсюдилась по рослині, коли рослина вже хворіє, якби потужно хворіє, то квадріс буде, на мій погляд, там вже треба буде використовувати більш потужні препарати. Ну, зараз розмова якраз таки за таку ситуацію, як у нас, коли хвороби ще немає. Ефективна дія проти 4 видів грибів. Тобто переноспороз, фітофтороз і ще деякі хвороби ефективно буде приглушуватися квадрісом. Ось вони там з'являться зараз, хочуть укорінитись, хочуть почати там розцілятися, розмножуватися. Квадріс їм не дасть цього зробити. Для нас ось це саме надважливо. Обробляти, я вже сказав, що ми будемо: томати, перець, картоплю, огірки, цибульку, петунію, тому що петунія – це така ж пасльонова культура, яка може хворіти всіма хворобами, які притаманні томатам. Тому обов'язково квіти також обробляємо, такі як петунія. Це що стосується квадрісу. Я сказав, скільки строк очікування – 5 діб. Від яких хвороб він, це норма, норма витрати, друзі, 6 мл на 5 літрів води, 6 мл, на 10 літрів, відповідно, 12 мл. Дивіться, обробляти, зараз у нас збирається дощ, така похмура погода, хоча б за 2-3 години. Якщо через 3 години після обробки квадрісом піде дощик, вже не буде, він вже не змоється, тому що це препарат системного способу дії. Він в
входить в рослинку, рослинка його пропускає через кутикулярний слой шар і вже розповсюджується. Ось основні такі показники. Це що стосується квадрису захисту від хвороб. Але, друзі, ми в перший раз ще обробляли препаратом від шкідників. Зараз я вже таку обробку не буду. Від шкідників одна обробка. Якщо ви будете першу проводити квадрисом, то я би радив просто додати до цієї обробки препарат від шкідників. Тому що зараз іде, як це українською мовою, вибачте, сказати, льот іде, бабочка. Летить бабочка, хлопкова бавовняна совка. Бавовняна совка, яка небезпечна тим, що вона зараз на томатах буде відкладати яйця. І з цих яєць потім виходить личинка, гусениця, яка вгризається в плоди томатів. І потім, коли томати почнуть визрівати, боріти, а потім червоніти, гусениця залізе туди в томати і буде їх вигризати. Тому обробку зараз треба обов'язково проти бавовняної совки зробити. Препарат Ампліго саме призначений для того, для боротьби з цією совкою. Багато від чого він допомагає. Ми вже таку обробку провели і додатково я провів Ампліго обробку троянди. Багато рослин. На трояндах було багато попелиці. Вона вся посипалась моментом. Дуже ефективний препарат, він по новій технології, мікрокапсульна технологія, тобто вигляд суспензії має, тобто він рідкий, але там мікро-мікро такі, вони неозброєним оком не видні, ми їх не можемо побачити, ці мікрокапсули, вони розповсюджуються по листовій поверхності, довго тривало такий захист, 20 діб, тобто і відкладені яйця будуть знищуватись. І навіть якщо якась гусеничка протягом 20 діб з цих яєць вийде, буде знищена. І бабочка ця, якщо сяде, протягом 20 діб вона також буде знищена. Тому я радив би, щоб в майбутньому, днів так через 50, коли почнете вже, схочете збирати плоди, щоб ви не були розчаровані, друзі. Обробку треба зробити зараз, поки ось така небезпека, поки вона порхає і хоче зробити чорну справу свою. Хочу сказати, що одної обробки, я думаю, буде достатньо, але будемо дивитись в майбутньому. Норма, якщо будете саме використовувати квадріс і ампліго, то завжди можете більш докладно почитати ось тут. Дивіться, ось все написано. Норми витрати, від чого, від яких шкідників. І за ампліго хочу ще сказати, друзі, він підходить для боротьби майже з усіма листососучими та листогризучими шкідниками. Гусень, теля і багато-багато інших шкідників ампліго захищає. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Але обов'язково до цих препаратів треба додавати прилипач. Особливо, якщо обробляєте капусту та цибулю. У них така трішки воскова поверхність, що погано препарати без прилипачів тримаються. Завдяки прилипачу буде збільшуватись ефект від використання будь-яких препаратів. Ось на цьому відео завершу. Зараз подивимось, як з погодою, і будемо розпочинати проводити другу обробку своїх і томатів, і всіх інших рослин. Бажаю всім здорових рослин без хвороб. Здоров'я вам бажаю, друзі. Перемоги нашій країні бажаю. І мирного неба над головою. До побачення. На все добре.